Страх самотності, надія, страх осуду, розуміння, страх болю, співчуття, страх у твоєму домі, найбільш жорстокого болю можуть завдати нам найближчі люди. Неподоланий страх виникає саме там. Де має бути безпечніше за все у твоєму домі? Хтось роками терпить приниження і насильство у власній сім'ї і цим руйнує своє життя. А хтось знаходить у собі сили розірвати замкнене коло болю і страху це можливо. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Для одних це просто слова, а для інших історія їхнього життя. Коли у Лариси і її чоловіка Анатолія Писаренка народились дві дівчинки, вони були щасливими. В нелегкі ті роки вони мріяли про майбутнє для своїх дітей, мудували плани, сподівались. Тоді вони не могли припустити, якою страшною тінню упадуть на життя однієї з сестер події саме того часу. І як трагедія 15-річної давнини мало не зламає життя й самої Лариси і її доньки, що подрослішала. Віка граната. Я у школі працюю. Викладаю географію вже понад 20 років. Звичайно, за цей час я багато чого бачила. Одні діти виростають, стають лікарями, юристами, просто гарними людьми. Інші. Я завжди думала, що все залежить в першу чергу від виховання. Адже все йде з дитинства, і в цьому сенсі я завжди намагалась своїм донькам приділяти що найбільше уваги, і мені звичайно гріх скаржитись. Вони обидві у мене розумниці, Іринка заміж вийшла. Малюкові другий рік інститут закінчила, і Віка вже й заміж би вийшла, і інститут би закінчила, коли б не захворіла. Вони вже й весілля з Максимом призначили. 2011 рік їй ще залишалось захистити диплом, але я була не проти, зовсім не проти. Максим дуже гарний хлопчик, серйозний і кохає віку. Це я одразу відчула. А коли ми всі вже до весілля готувались, все це й почалося. Спочатку вона без пояснень заборонила Максимові до нас приходити. Мамо, мамо, будь ласка, нехай він піде. Матусю, будь ласка, я не можу так. Я не можу. В результаті Віка скасувала весілля, зовсім скасувала. Закинула інститут, свій диплом, довго нічого не пояснювала. Просила, щоб ми з Ірою залишили її у спокої. Що вона сама розбереться, але яке там сама? Я відчувала, що вона занедужує, і я розуміла, що їй потрібна допомога, медична допомога. Адже я вже таке бачила багато років тому. Подібні речі відбувалися з моїм чоловіком. Гадаю, вона б не розповіла про свої нічні жахіття, якби я сама якось вночі не прокинулась тому що мені здалося, що хтось кричить. А кому кричати, якщо нас вдома лише двоє? Я зазирнула до неї. Вона вся зіщулилась у кутку ліжка, волога від поту заплакана, я ледве привела її до тями. Боже, думаю, не вже почалося. Виявилось, що вона вже місяць не може спати через дуже страшні сни. І всі ці сни були про Толю, їхнього батька про те, що відбувалось, коли вони з Ірою були ще маленькими. Матусю, матусю. Віка дуже змінилася після того, як їй почали снитися ці жахи про батька. Ніхто, звичайно, не очікував, що все так станеться. Ірина День Калариси. Мама, коли дізналася, одразу все зрозуміла. Дуже засмутилася і розхвилювалася, хотіла її до лікаря повезти. Адже Віка тоді все бачила. Це я залишилася у сусідів, а вона побігла у дім до мами і все бачила. Я так злякалася, що з Вікою почнеться те, що було колись столею. Витримати все це ще раз я б не змогла, я точно знаю. Тому що я бачила, чим закінчилася хвороба чоловіка. І це страшно. Страх у твоєму домі у 92-му році. Ми нарешті переїхали жити в дім, який будували три роки. 1992 рік до цього жили у моєї мами. Чоловік ще до Афганістану навчався на Каменяра в училищі, тому будинок змогли побудувати власними силами. Гроші у нас були. Толя працював охоронцем у якогось крутого бізнесмена. Він туди зміг влаштуватись, бо в Афганістані служив. Воював. Я його особливо не розпитувала, хоча його часто не було днями, а то й тижнями. Тоді час такий був, що багатьох речей краще було не знати. Принаймні, ми були щасливими. Через рік після переїзду до будинку сталося нещастя: бізнесмена, на якого працював Толя, вбили, а його самого поранили в ногу. Слава Богу, рана була неглибока, але він якийсь час ще накульгував. Я про все це дізналась лише через місяць, тому що чоловіка увесь цей час не було вдома. Як я зрозуміла з його пояснень, він ховався від цих убивць. Після того випадку він вирішив покинути роботу охоронця. Грошей, що він заробив, нам вистачило щонайменше ще на два роки. Так, не може більше продовжуватись. Будь ласка, ти більше не повинен туди їхати. А якщо з тобою раптом щось станеться, ми залишимось самі. Насправді я цьому лише зраділа, адже його робота була дуже небезпечною. Толя нас нас дуже любив, і це правда нічого не шкодував. Якщо дівчатка чогось хочуть, іде й купляє. Дівчатка мали все. Ось настав 95-й рік. 1995 рік гроші, які Толя заробив охоронцем, були практично всі витрачені. А я працювала у школі. Там у нас зарплатню затримували до півроку. Та й зарплатня була мізерна. А доньки вже до першого класу пішли. Все потрібно купувати. І ось за таких обставин Павло Васильович, наш сусід, запропонував Толі роботу робити пам'ятники з граніту. Пообіцяв, що платитимуть щедро, бо господарем цієї фірми з виготовлення пам'ятників був його син. Робота відрядна, що заробив, те й отримав. Платять справно. Погоджуйся. Толя сказав, що подумає. Треба трохи подумати переварити. Та що там думати за теперішніх часів. Погоджуйся за тиждень. Толя сказав мені, що піде на цю роботу. Все одно гроші потрібно заробляти десь. Я теж вважала, що це не найгірший варіант. Чоловік працюватиме і нікуди не потрібно їхати. Гроші з'являться. Павло Васильович був людиною. Порядною. Якщо пообіцяв, що будуть добре платити, значить так воно й буде. Я тоді навіть не підозрювала, чим це для нас обернеться. Буде тепер у тебе робота. Я ніколи не бачила, щоб у чоловіка були якісь проблеми з психікою після тієї війни в Афганістані. Звісно, я чула про випадки, коли хтось з афганців спився чи бився, але не Толя. у нього ніколи не було нічого подібного. Тому я ні про що таке й не думала. Робота як робота. Будь-які військові дії, страх близькості смерті, травматичні для психіки людини. Єгор Тополов, психолог, і війна в Афганістані на виключення. хлопчикам, що виросли в мирному радянському союзі, були виховані на ідеологічно причесаному уявленні про війну. Довелося реально зіштовхнутися з її жахами. Вони були психологічно ще дітьми і абсолютно не підготовлені. Їх посилали на смерть, вбивали і примушували вбивати. У порівнянні з іншими Анатолій повернувся з Афганістану зовнішньо досить здоровою психічною людиною. Він не зловживав спиртним, не став замкнутим, знайшов себе в роботі і утримував сім'ю. Це свідчить про те, що його психіка на той час добре справлялася з пережитим жахом. Спочатку те, що Анатолій влаштувався на роботу, дало лише позитивний ефект. Грошей в сім'ї одразу стало більше. Про нову для нього професію «різьбяра по камені він говорив із задоволенням. Було видно, що специфіка роботи біля кладовища його не бентажить. першої зарплатні він накупив подарунки дружині і донькам, радіючи тому, що знову може собі це дозволити. На який час сім'ї запанувала атмосфера справжнього свята, та невдовзі все зненацька почало змінюватись. Толя, що відбувається, зазвичай з цієї нової роботи Толя повертався близько восьми вечора. Того разу я вже лягла в ліжко, а його й досі не було. Вночі мене розбудив галас гаража. Я вийшла до гаража і побачила Толю, котрий щось шукав там, розкидаючи речі. я спитала, що сталося, що він шукає. А він сказав, щоб я не хвилювалась, і лягала спати. Він був на підпитку, і це мене особливо здивувало, бо він дуже рідко вживав. Я тоді навіть не звернула уваги, що він тоді шукав саме там, де зазвичай лежали його речі з Афганістану: форма, фотографії, документи. Можливо, якби я тоді це зрозуміла, все було б зовсім інакше. Після того випадку в гаражі з ним щось сталося. Він став дуже різким, знервованим. Зі мною почав спілкуватися зовсім інакше. Дозволяв собі кричати на мене з причини чи без дітям взагалі заборонив виходити з двору без дозволу. Мені все це дуже не подобалось. Запам'ятайте, без мого дозволу чи дозволу мами ви з двору ані кроку. Я вперше зіткнулася з таким ставленням з його боку і тому навіть не знала, як реагувати. Розповіла навіть співробітницям на роботі, а вони кажуть не хвилюйся, розійшовся мужик з ким не буває, мене. У нього настрій був таким: один день добре, а три погано. Ось він подарунки дарує, а ось зривається без причини на мене, на дітей. Він наче щось приховував, а через те, що не міг сказати, ще більше сердився. А ще у нього з'явилася фобія відчинених дверей. Толя міг декілька разів за ніч перевіряти, чи зачинені вхідні двері. Він, наче, чогось боявся, але чого я не розуміла. Я ж попереджав, щоб двері завжди були зачинені. Але потім почалось таке, що й не розповіси так просто співробітницям хіба що близькій подрузі, але в мене такої не було. Близької на той час доводилося відмовчуватися. Я вирішила піти до нього на роботу і дізнатись, чим він там займається. Занадто підозрілим мені здалося те, що різкі зміни в толі по часу співпали з тим, що він влаштувався на таку роботу. Специфічно у майстерні, в якій він працював, окрім толі, було ще кілька людей. Вони шліфували камінь, тому в повітрі було багато кам'яного пилу. Потім вони пішли, і ми з Толею залишились самі. Він, вочевидь, був здивований тим, що я прийшла до нього, але не розсердився. Мені здалося, що він, наче розгубився, не знав, що йому робити. А потім раптом взяв за руку і ходімо. Якщо вони пішли, то й ми підемо. Ходімо. Я не знаю, як це сказати. Загалом ми з Толею займалися коханням в одній з кімнат цієї майстерні. у Толі. Тоді вперше стався напад недовгий, всього на кілька хвилин бувало й довше. Він не міг згадати де він, хто він, хто я, навіть тепер згадую її. І... Коли я зрозуміла, що лежу за метр від чиєїсь труни, я злякалась, почала кричати на нього. А він наче заснув. Я навіть дала йому ляпаса, щоб привести до тями. Коли Толя відкрив очі і подивився на мене, він спитав, хто я, де він знаходиться. Я спочатку подумала, що він знущається з мене, а потім зрозуміла, що він дійсно не розуміє, де він і хто я така. Це тривало буквально хвилини зотри, після чого він немов знову прокинувся, і пам'ять повернулася. Все добре. Все добре. Випадіння Анатолія з реальності. Провали свідомості і пам'яті це не що інше, як відголосок війни. Постравматичний стресовий розлад дуже розповсюджений серед солдатів. Він виникає в результаті пережитих людиною травмуючих обставин, таких як природні катаклізми, військові дії, насилля, тобто факторів, які виходять за межі звичайного людського досвіду і супроводжуються інтенсивним переживанням страху, безпорадності і крайнього жаху. Цей розлад може проявлятися у трьох стадіях: гострий, хронічний і відстрочений. У випадку Анатолія – це відстрочена стадія. Перше, про що я подумала тоді, як бути з дітьми? Чи можна залишати його з ними наодинці? А якщо цей напад знову повториться, що тоді? Я намагалась непомітно убезпечувати дітей від Толі, тому що мені ставало страшно лише від думки, що може статися, якщо втрата пам'яті повториться в їхній присутності. А він, як на зло, почав все більше часу проводити з доньками, грав з ними в якісь хлопчачі ігри я не зважилася прямо проти цього заперечувати. Але була весь час в нервовому напруженні, коли він з ними щось затівав. Їм здебільшого подобалось все, чим вони з батьком займалися. Я ж бачила, я не могла їм заборонити. Ми переходимо сюди, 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 сюди. Толя, заспокойся. Страх у твоему доме. І якось Лариса затрималася допізно на роботі. У співробітниці був ювілей, який святкували колективом у школі. Доньок вона відпустила після продовженого дня додому, домовившись із чоловіком, що він повернеться з роботи раніше. і Погодує їх та повернувшись ввечері додому, Лариса нікого не знайшла. Ані чоловіка, ні дівчаток вдома не було. і Вона вирішила піти на роботу до чоловіка. Я місця собі не знаходила. Це був будній день, тому поїхати кудись. Морозиво, парк вони не могли. Тим паче, вже була дев'ята вечора, які парки. Але ж не могла я просто сидіти й чекати від моря погоди. Дорогою я зустріла Павла Васильовича і спитала, чи не бачив він Толю і дівчаток. Він відповів, що ні. Ви моїх не бачили? Ні, не бачив. А що сталося? Сусід почав розпитувати, що сталося, але мені вже було не до розмов. Я сказала, що поспішаю і пішла далі. А за рогом раптом побачила своїх. Вони не поспішаючи йшли мені назустріч. Я підбігла, обійняла їх і помітила, що обидві чимось злякані. я й сама вже другу годину була на межі істерики. Але Толя був цілковито спокійним. Я думала, що зовсім забула про ті події. Ірина, донька Лариси. Але коли Віка захворіла, її поведінка тощо, відразу почали спливати наші пригоди з дитинства. Батько якось повів нас до себе на роботу, до цієї поховальної фірми. Він її жартома називав похоронкою. Я і досі пам'ятаю, як він казав. Похоронка вона така штука, краще ти до неї, аніж вона до тебе. Вже був вечір, а йому щось потрібно було зробити чи то замовлення, чи щось не знаю. Ми прийшли туди, і він нас з сестрою залишив гратися на дворі. Нам було цікаво, адже ми ніколи настільки далеко від дому не відходили. Почали грати чи то в піжмарки, чи то в доганялки, щось таке. А коли стемніло, нам стало страшно. Віка розплакалася, і ми подумали, що заблукали. Віко Іро, куди ви зникли? Ідіть до мене. Тату, тату! Ходімо, нам вже час іти додому. Але батько нас швидко знайшов і повів назад до себе у майстерню. Я ще пам'ятаю, що там ще була жінка, яка постійно плакала. Ми тоді, звичайно, не розуміли, чому вона так плаче. А тато нам нічого не казав. І я лише кілька років по тому зрозуміла, що гралися ми тоді на міському кладовищі. Взагалі, це було неодноразово, маю на увазі диватства батька. Просто ми мамі не розповідали про те, що бачили. Наступного дня прийшов Павло Васильович розпитати, що у нас сталося, я розповіла. А він почав мене переконувати, не перейматися так. Мовляв, на фірмі чоловіка поважають, він вважається кращим спеціалістом і працює багато, перевтомився, і все розповів, що зараз їхнє підприємство отримує більше замовлень, тому що виграло якийсь тендер у міськвиконкомі, і тепер вони займаються не лише виготовленням пам'ятників, а й похованням людей на цвинтарі заспокоїв, що називається. Тобто, якщо вірити Павлу Васильовичу. А у мене не було підстав не вірити йому. Толя, окрім того, що робив пам'ятники на могили, то він ці могили ще й копав. А він мені про це взагалі нічого не розповідав. Я хоча б зрозуміла, звідки у нього в майстерні ці труни опинились. Але я, й окрім цього, починала дещо розуміти. Я спитала, що дівчатка робили у нього на роботі. Він сказав, що у нього було термінове замовлення, і тому потрібно було йти на роботу, а дітей не хотів залишати тому і взяв із собою. А коли я сказала, що знаю про його успіхи на роботі, чоловік почав жартувати, мовляв, дід трохи прибріхує. Але в дечому він дійсно правий і дуже недобре пожартував. Сусід перебільшує. Оводиться з ним такий грішок. А може, і не лише такий. Але в дечому я дійсно став краще розбиратись. Ось, наприклад, з цього дерева трону важко зробити, але коштуватиме вона дорожче. Яка була користь від того, що я розуміла, звідки ноги ростуть, якщо він нічого не бажав казати? Навпаки, лише знущався і підсміювався. У мене самої вже нерви здавали. Отже, якщо звертатись до лікаря, то потрібно було йти разом із чоловіком. Але ж це був лише початок. Чоловік, хоча й не показував, але після тієї розмови за вечерею перебрався спати до гаража. Тепер у нього був якийсь особливий добовий режим. Вдень на цій клятій роботі, а вночі він зачинявся в гаражі, робив там щось взагалі незрозуміле, але точно не спав. Хвороба Анатолія прогресувала досить швидко. Провали в пам'яті злі жарти змінилися практично на повну байдужість, похмурість і навіть агресію. Потяг до чорного гумору і цвинтарної атрибутики був відображенням його думок про суїцид. Суїцидальні думки і поведінка також є одним із симптомів посттравматичного стресового розладу Коли Анатолій перебрався до гаража, у нього почалось безсоння, а це призвело до виснаження психіки, і вона стала нездатною зберігати здорові функції. Вище зазначені симптоми були першими і дуже тривожними сигналами, після яких треба було діяти негайно. Хвороба Анатолія завдавала йому все більше страждань і переходила дуже небезпечну стадію. Йому потрібна була негайна психіатрична допомога. Не можна було думати, що все ось так самостійно вирішиться, як я тоді наївно припускала. Не можна було просто так все кидати і залишати напризволяще. Я бачила, що чоловікові стає гірше, що він поводиться абсолютно ненормально, але нічого конкретного я не робила, щоб йому допомогти. У підсумку сталося те, що, мабуть, мало статися десь через тиждень після цієї нашої сварки. Ввечері я побачила, що чоловік розпалює багаття у дворі, я не зрозуміла, що він робить. Коли багаття стало занадто великим, я вийшла у двір і вимагала загасити, адже відстань до будинку була мінімальною. Він відштовхнув мене і наказав відійти, бо він за себе не відповідає. Вибігли і з вікою, налякані, напівроздягнені, почали плакати. Мені довелося відвести їх у будинок і заспокоїти. Хоча як тут заспокоїш, якщо у самої не виходить. Мамо, а що тато робить? Так, дівчатка, спати. Ні, ні. Спати нема чого вам на це дивитись. Швиденько, швиденько. Я боялася відходити від вхідних дверей, бо коли б подув вітер, вогонь міг би перекинутись на будинок. Але слава Богу, адже він не просто так. Він палив фотографії й листи, привезені з Афганістану. Страх у твоєму домі. Страх у твоєму домі. Півроку тому у віки однієї з доньок Лариси Писаренко почалися мотрошні нічні кошмари. Внаслідок цього вона практично покинула інститут і скасувала вже призначене весілля. Мати здогадалася, що це наслідки подій, пережитих донькою в дитинстві. Тоді, в далекому 1995 році, чоловік Лерис Анатолій, колишній афганець, погодився на пропозицію працювати у майстерні по виготовленню могильних пам'ятників. Після цього в його психічному стані відбулись серйозні зміни. До цього турботливий чоловік і люблячий батько він все частіше ставав джерелом тривог для своїх рідних. У хвилини своїх нікому не зрозумілих станів. Він же лякав не лише дружину, але й доньок, які звикли бачити його ласкавим і веселим. Однозначно сказати, що чоловік поводиться так через те, що влаштувався працювати до цієї поховальної фірми, я не могла. адже він неодноразово бачив небіжчиків, коли працював охоронцем. Але те, що це якимось чином пов'язано з подіями в Афганістані, я була практично впевнена, і в результаті мої підозри підтвердились. Наступного дня Толя пішов на роботу, так і не пояснивши, що сталося. Найстрашніше те, що це вже ставало нормою. Я відразу ж вирішила зателефонувати до Віті. Він був Толіним кращим другом ще з Афганістану. Вони і воювали разом, і потім, коли повернулись звідти, тримались один одного. Вітя, так би мовити, був другом нашої сім'ї. Ми дружили. Я сподівалася на те, що якщо Вітя поговорить з чоловіком по чоловічому, тоді Толя схаменеться. Адже вони часто допомагали один одному. Алло, Вітю привіт, це Лариса. Я зателефонувала і розповіла все. При цьому попросила, щоб він нічого не говорив Толі, а просто приїхав сам і побачив усе на власні очі. Він, як ніхто інший, міг зрозуміти, наскільки Толя змінився. Бувай. Коли Лариса зателефонувала мені і розповіла про Толю. Мене це дуже стривожило. Віктор Пархомов, друг Анатолія Пусаренка. На нього це було не схоже. Він завжди був такий спокійний. врівноважений, з іншими було набагато гірше я бачив багатьох наших хлопців після Афганістану, котрі були як клубок нервів. Толя Був на такий тому я й вирішив приїхати з'ясувати, у чому справа допомогти якщо потрібно. Коли Вітя приїхав до нас, я йому розповіла все від початку до кінця, тому що довіряла, як собі ввечері прийшов Толя. Він спочатку навіть не зрозумів, що в будинку хтось є, тому зразу пішов у гараж, не сказавши ані слова. Віті самому довелося йти туди і повідомити про свій приїзд. Я наготувала, і ми всі разом повечеряли. Щоправда, навіть у присутності Віті чоловік поводився як і раніше знервовано. То то з нього виривався якийсь різкий недоречний сміх, коли ніхто не жартував, то Вітя його про щось питає, а він просто сидить і в стіну дивиться. Мені навіть стало страшно, чим усе це закінчиться. Мені одразу не сподобалося, що Толя влаштувався на роботу, пов'язану з могилами. Це неправильно. Я запропонував десь сісти і поговорити на одинці. Він погодився. Ми перейшли до гаража, і там я побачив, що його форма, фотографії, медалі все пропало. Лариса казала правду. Я спитав, що все це означає. Толян, а форма де твоя? Сподіваюсь, ти її не пропив? Сідай, бо я сиджу, а ти стоїш. Він відповів, що все спалив, все, навіть листи, я не міг повірити. Такі речі просто так не можна взяти і спалити. Я сказав, що не поїду, поки він мені все не пояснить. Анатолій, Анатолій сказав, що півтора місяця тому вони ховали жінку на ім'я Гульнар, і він одразу згадав події, що сталися в ущоленні поблизу кишлаку Бахаро в Афганістані, свідком яких був Віктор. Тоді Анатолій під час шаргування застрелив ні в чому не вагітну афганську жінку, прийнявши її за моджахеда. Потім Анатолію разом з іще двома солдатами наказали перевести тіло жінки в кишлак. Там він дізнався, що цю жінку звали гульнар, і що перською мовою це означає квітка гранату. Анатолій сказав Віктору, що ніколи потім не згадував про той випадок. А коли його попросили вибити на надгробку ім'я жінки, яку мали ховати, одразу все згадав. Він довго шукав в гаражі фотографію з цього кишлаку. Він був упевнений, що вона в нього є, але навіть перекопавши весь гараж, не зміг її відшукати. А потім він вирішив спалити все, що у нього залишилось, із Афгану. Я не міг розумієш. Не міг більше спокійно дивитися на ці речі. Розумієш. Його тоді, у 82-му, ніхто й не збирався звинувачувати. Згідно з інструкцією, він чинив правильно тоді ставалося стільки таких історій, і страшніше було. Я намагався у нього з'ясувати, чому він так поводиться, чому Ларису лякає цими своїми витівками в гаражі спить. Але Толя. Він наче не чув мене я зрозумів, що Лариса недаремно здійняла галас, але вирішив відкласти всі розмови на наступний день. Загострення посттравматичного стресового розладу не може статися зненацька і без причини. Потрібен поштовх, щось таке, що спрацює як детонатор. Людина стикається з чимось, що викликає у її підсвідомості асоціації з подіями, що травмували психіку. В психології це поняття називають тригером або спусковим гачком. Тригером може стати все, що завгодно: звук, запах, зображення, текст, перебування в якомусь певному місці або положенні щось, що будить і підриває підсвідомість і пам'ять. Первинним тригером для Анатолія стало ім'я жінки гульнар. Ця подія запустила в психіці ланцюгову реакцію спогадів і змусила його пережити знову хворобливий момент. Зазвичай людина, що страждає від посттравматичного стресового розладу, намагається уникнути тригерів саме тому. Анатолій спалив форму, листи і все, що могло нагадувати йому про Афганістан, але процес вже було запущено. Він став безконтрольним і незворотним. Вітя розповів мені історію про цю афганську жінку, гульнар. Я ж так і думала, що все це було пов'язане з війною. Мені навіть здалося, що якщо він почав про це говорити, то готовий прийняти допомогу, що далі все піде інакше. Але вранці Толя раптом почав виганяти Вітю з дому, наче бачив його вперше в житті. У нас в домі була вітальня, в якій зазвичай гості ночували. То я Віті там і постелила. А вранці я прокинулась від криків. Чоловік кричав на Вітю, що той робить у нього вдома. Я намагалась заспокоїти Толю. Але він і на мене накричав, що привела мужика в дім, доки чоловіка немає. Мені здається, тоді в нього знову сталася втрата пам'яті, тому що я знаю, так розмовляти з Вітею в нормальному стані він просто не міг. Ану, забирайся, йди, йди, це мій дім. Врешті Віті довелося захищатися, тому що чоловік вже збирався його бити. Ну що, заспокоївся? Заспокоївся, я питаю. На щастя, Вітя зміг його вгамувати якось поклав його на підлогу, і Толя, начебто, заспокоївся. Дивлячись на все це, я готова була розплакатись. Я розуміла, що знаходжусь в якійсь безвихідній ситуації. В результаті Вітя зібрав свої речі і поїхав. Перед тим як піти, він наполегливо радив мені з дівчатками перебратись куди-небудь тимчасово. А куди я могла подітись? Бери дітей їй добре до мами. Дякую, дякую, що прийшов і підтримав. Толя завжди був мені надійним другом. Він був справжнім мужиком. Я упевнений, що він дуже кохав і Ларису, і Віку, і Ірину. Те, що з ним сталося, це як тепер модно казати, синдром, афганський синдром. Всі афганці у всіх афганців доля така, вивернута, і тому у мене язик не повернеться в чому-небудь дорікати долі. Коли Вітя пішов, ми з чоловіком залишились самі в кімнаті. Він дивився на мене такими очима. Здається, він міг би мене вбити в цю хвилину, просто вбити. А я стояла і дивилася на нього, боялася поворухнутись. Потім він пішов. Це було якось несподівано, я ще подумала, що він зараз повернеться, тому продовжувала стояти на тому ж місці. Раптом я почула постріл у дворі. Вибігла на двір і побачила, що Толя застрелив нашого собаку Джона. Після цього дівчатка довго плакали, а Толя його зразу й поховав там, у дворі. Я, правду кажучи, думала про інше добре, що був собака, а не вітя чи хтось інший з нас. За моєї пам'яті, чоловік ніколи не користувався пістолетом. Це було вперше. Злість Анатолія вимагала виходу. І добре, що в його психіці спрацювали, стримуючі механізми, і він не нашкодив людям. Його ненависть і агресія вилились на собаку. Після того випадку Ларисі варто було прислухатися до паради Віктора і поїхати разом з дітьми. Продовжувати знаходитись поруч ставало все небезпечніше. Невідомо, хто наступного разу міг стати жертвою нападів агресії Анатолія. Ввечері Толя почав до мене чіплятись дуже грубо. Він був на підпитку і в нього, вочевидь, були марення. Він говорив якісь прізвища, невідомі мені назви, чи то селищ, чи то міст. Не знаю. Мені вдалося втекти від нього і зачинитись у спальні. Дівчатка тоді спали зі мною. Коли він почав грюкати у двері, вони прокинулись. І я почала кричати, щоб він припинив і забирався до себе в гараж. Найбільше я боялася за дітей. Раптом він припинив і, начебто, навіть пішов, але спати нормально тієї ночі ясна річ вже було неможливо. Вранці після безсонної ночі я вийшла з кімнати і виявила, що телефон не працює. Я хотіла зателефонувати одній зі своїх колег і попросити пожити у неї кілька днів з Ірою та вікою. Але я не змогла. Толя у дворі чомусь рубав дрова. А коли доньки вибігли на двір, наказав їм повернутися назад у будинок. Так, стояти куди? Швидко до будинку. І щоб з будинку ані кроку. Вони поскаржилися мені. Я вийшла на двір, дізнатись, у чому справа. Чому він не пускає дітей на двір? Тим паче, що вони скоро мали йти до школи. Правду кажучи, я вже була готова до всього. Толя, що відбувається? Ти чому дітей до школи не відпускаєш? А він сказав на вулиці тебе і дітей можуть вбити. На вулиці тебе і дітей можуть вбити. Тому я забороняю виходити з дому. Зрозуміло. У мене було таке відчуття за його діями, за словами. Які він використовував, що він вирішив, ніби навкруги війна, начебто він повернувся туди, в Афганістан. І ще дуже важливо, мені здається, що він насправді хотів нас захистити в цьому своєму світі. Він же не міг зрозуміти, що ми вже не в Афганістані і навколо немає жодної війни. Я все ж зібралася з силами і вирішила не піддаватися страху. План був простий: ми з дівчатками збираємо речі і йдемо з дому. Щойно ми вийшли у двір. Чоловік, розуміючи, що я надумала, вирішив перекрити нам дорогу. Я почала бігти з надією, що добіжу до хвіртки і покличу на допомогу сусідів, але чоловік збив мене з ніг і повалив на землю. Взагалі, я з того часу мало що пам'ятаю. Ну, сорочка чорна, в якій батько ходив. Вона й досі збереглася. Пам'ятаю, як він любив нас із сестрою на плечі брати. А так нам не дуже добре жилося у цьому будинку не одразу, а після того, як усе це з ним сталося. І, звичайно, добре пам'ятаю той день, коли все сталося. Зранку ми не пішли до школи, тому що тата заборонив виходити з дому. Він нам казав, що на дворі небезпечно, і тому треба сидіти вдома. Мамі він теж заборонив виходити. Через це вони посварилися. із сестрою спочатку було весело, що не потрібно до школи, але потім, коли побачили, що мама плаче, теж засумували. Тато був десь на дворі, і час від часу заходив до будинку. Він був зайнятий якимись власними справами. Вже був вечір. Діти, які практично не спали минулу ніч, уляглися в мене на колінах. Я періодично прислухалась, що робиться у дворі було зрозуміло, що Толя щось надумав він то заходив, то виходив з будинку. Потім я почула з надвору якийсь монотонний звук як гучне шарудіння. Спочатку я не зрозуміла, що це. І навіть потім, коли зрозуміла, перша думка була, що там можна копати посеред ночі. Мабуть, у кожної людини буває ситуація чи якийсь момент, який він потім не може забути все життя. Те, що я побачила тієї ночі, мені здається, я ніколи не забуду. Я перейшла до іншої кімнати, звідки можна було бачити, що робиться у дворі. Я подивилася у вікно і просто заклякла від жаху. Толя викопав чотири ями. Я швидко побігла до дітей, наказала їм тихо, дуже тихо виходити з кімнати і йти до вхідних дверей. Сама пішла до гардероба і почала обшукувати кишені куртки чоловіка, і слава Богу, в одній з кишень виявились ключі. Я зараз все це згадую і морозом висипає. Ми ж були на краю, просто хвилина, і нас просто могло не бути. А якби в цій кишені не виявилося ключів, що тоді. Ми з дітьми мерщій побігли до Павла Васильовича. Біля будинку ми почали кричати, навіть і з вікою мені допомагали. Увімкнулося світло. Павло Васильович вибіг з будинку на крик. Я, захлинаючись від сліз, розповіла, що відбувається у нас вдома, і попросила щонайшвидше викликати міліцію. Тоді я думала про одне: нехай діти живуть. Нехай станеться що завгодно, але дівчатка мають жити. Нехай приїжджає міліція, розбирається, заарештовує його чи везуть на примусове лікування. Я не знаю, мені було байдуже так. Продовжуватись більше не могло. Але Толя вирішив по-своєму. Що там відбувається? Чому ніхто не чому ніхто не приходить? Зараз вони приїдуть, все буде добре. Коли міліція приїхала, вони пішли до будинку. Я попередила їх, що у чоловіка є зброя, тому спочатку вони пішли самі. Ми з Павлом Васильовичем залишились чекати у його дворі. Хвилин за двадцять міліціонери вийшли з двору і сказали йти разом з ними. Ми обійшли будинок і підійшли до того місця, де Толя копав ті могили. Міліціонер покликав мене і попросив подивитись. Там лежав Толя. Як мені сказали, він застрелився не більш аніж півгодини тому. Тут Віка. І Я цього зовсім не очікувала. Я була впевнена, що вона сидить у сусіда вдома разом з Ірою. Навіщо вона туди прибігла? Все, що вона тоді встигла побачити, це й почало їй снитися кожної ночі. Не лише це. Вона розповідала небагато, навіть переповідати сни їй було страшно. Але якось вона сказала, що їй сниться, як вона вже там лежить в тій ямі поряд із толею. Вона мене тоді теж умовляла піти подивитися ми ж нічого не усвідомлювали. Я пам'ятаю, що мама заборонила нам виходити, і я спочатку нізащо. Але залишатися самій в чужому домі мені теж було страшно, і ми вирішили зіграти з нею у лічилку. кому випаде, то і побіжить дивитися. Вийшов місяць із туману, вийняв ножик із кишені. Будеш різати і бити, все одно тобі водити. І випало їй. Я її досі пам'ятаю, що мені навіть стало прикро, вона вже за двері вискочила, а я автоматично за нею, і вже з порога бачила, як вона до нашого будинку біжить. Віко, віко! У віці до 6-7 років діти легше, аніж дорослі, переживають втрату. Бо вони не до кінця розуміють сутність подій. До певного віку дитина взагалі не усвідомлює, що таке смерть. Смерть тата, звичайно, була травматичною подією для дівчаток, але сама собою не могла призвести до тих симптомів, від яких пізніше страждала віка. У той же час діти цього віку дуже вразливі. Їхня пам'ять, як губка, сотує нові образи відчуття яскраві події. Причому захисні механізми психіки ще не повністю сформовані, і вони не можуть висловлювати свої емоції і переживання словами. Тому, якщо дитина переживає сильний страх, то ця травма часто витісняється у підсвідомість, але при цьому сильно ранить її психіку. Після всього, що сталося, Лариса продала злощасний будинок і приїхала до іншого району міста. Вона влаштувалася до іншої школи, де працює досі. Всю свою любов вона віддала донькам, іра стала дизайнером інтер'єрів. А Віка вирішила піти маминим шляхом, вступила до педагогічного інституту, але диплому наче не захистила. Після двох місяців страждань з нічними жахами Лариса все ж відвела Віку до лікаря, і це допомогло. Віка, слава Богу, погодилася на лікування. Вона в мене такий молодець. У неї попереду ще буде багато чого, і вона не повторить долю батька. Я це точно знаю. Вона житиме, вийде заміж, народить дитину, радітиме життю. Я разом з нею. Так і буде. Максим не здається, мене це не може не тішити. 2013 рік. Я знаю, що він не припинив думати про весілля і готовий чекати, коли Віка почуватиметься краще. Незважаючи на всі її слова, він продовжує ходити до нас. Він не відпустить Віку, я вірю. І мені здається, Віка вже теж починає це розуміти. А це найголовніше. Віка має зрозуміти, що її оточують люблячі люди, котрі заради неї готові на будь-що. У ситуації, що склалася, Віка витягла нещасливий квиток. жодна дитина не повинна бачити те, що довелося побачити їй. Вона була настільки шокована, що нервова система не витримала, Відбулось замикання, колапс. Добре, що спогади настільки довго дрімали у підсвідомості Віки, не завдаючи особливої шкоди. До моменту загострення у неї було повноцінне життя: друзі, навчання, стосунки з чоловіком. Адже все могло статися інакше, наслідки посттравматичного стресового розладу можуть бути найрізноманітнішими: від енурезу до заїкання в дитинстві до депресії, наркоманії чи алкоголізму у дорослому житті дівчині була потрібна невідкладна кваліфікована допомога психолога. Дивлячись, як Віка страждає особливо у перші місяці. Я почала думати, а що було б зі мною? Якби тоді я. Побігла дивитися, а Віка залишилась. Тоді все могло б відбуватися зі мною, а не з нею. Я дуже хочу, щоб Віка одужала заради мами, заради мене, заради батька, який любив нас. Він дуже любив нас. Я це знаю і Віка знаю. Я пам'ятаю, як він брав дівчаток на плечі, двох відразу, і так ходив з ними в саду, біля будинку, пояснюючи, що там за рослини, як вони ростуть. Дітям це дуже подобалось. Після нього в моєму житті були лише діти дівчатка, яким потрібні були любов і захист. І я їх любила і захищала. Страх у твоєму домі.